Корейка, стейки, відбивнушки, бомбезні. Микола показує частину продуктового складу. Тут, недалеко від передової, просто небо, кухарі готують їжу для бійців. Кажуть, попри польові умови, намагаються робити страви смачними. Щотижня складають нове меню, час від часу тішать свої підрозділи чимось особливим. Якщо є якесь свято, стараємося приготувати щось краще. Скажемо, той самий шашлик, котлети, відбивні, це в нас, понятно, люблять всі. Не завжди то виходить зробити, скажімо так, бо маємо багато роботи, відповідаємо там ще за продукцію, ділимо там на інші підрозділи. До прифронтової їдальні ми завітали якраз перед обідом. На роздачі вже стоять готові страви. Кожен військовий у порядку черги отримує свою порцію. Військові тут тарілочки на перший, на другий, ложки, стаканчики, сочиць. Так ми на обід соку не робимо чаю, тому що жарко. Підходять, беруть перше. Каже, пів порції, цілу порцію. Ходять, беруть другі. Тут салатик. Черга сьогодні не дуже велика. Нас теж запрошують до столу спробувати, чим годують наших воїнів. Сьогодні на обід у бійців 63-ї бригади. Зелений борщ, який можна щедро приправити сметаною. І, як кажуть наші хлопці, смакує він, як в дитинстві. Окрім першої страви, у меню гречана каша і салат. На вечерю буде овочеве рагу. Поки тримається спека, щотижня сюди привозять газовану воду для пиття та негазовану для приготування їжі. Нас запрошують на склад, де зберігають продукти. Окрім стандартного набору, тут є оливки для солянки, солодкі пасти і навіть сезонний виноград. Тут маємо соки. Соки є різних видів. Скажімо, є мультифрукт, є яблучний, грейпфрут приїжджає, апельсиновий, скажімо так, біди нема. Я скажу більше, що є люди, які кажуть, що вдома так не готують і не годують. Професія кухаря на фронті вважається тиловою, втім, вона не менш важлива за військові спеціальності, кажуть наші співбесідники, адже ситий воїн матиме енергію виконувати нові бойові завдання. Ніна Коломієць, Олена Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».